Суттєво загострилася ситуація на Куп'янському та Лиманському напрямках. Протягом минулої доби ворог завдав 611 ударів з артилерії, а також з мінометів та 13 разів застосовував авіацію. Про це повідомили в прес-службі Східного угруповання військ Збройних сил України. Окупанти 25 разів спробували йти вперед на цій ділянці фронту, але були зупинені. Ліквідовано понад 200 загарбників. Окрім цього, наші оборонці знищили 15 одиниць техніки ворога. Серед них 2 танки, 5 бойових броньованих машин і ще самохідна установка «Нона-С». Задля вивчення обстановки та ухвалення оперативних рішень на передову прибув командувач Східного угруповання військ Олександр Сирський. Він зустрівся із командирами частини підрозділів, заслухав доповіді та спланував подальші дії наших оборонців. Також пан Сирський зустрівся із військовослужбовцями, подякував їм за службу та вручив відзнаки. За його словами, наші бійці готові до активних атак противника та дають гідну відсіч росіянам. Сергій Дибров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків із громадськістю 21-ї МБР, на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Сергію, наші вітання. Добрий вечір вам. Добрий вечір вам. Отже, якщо говорити зараз про Лимано-Куп'янський напрямок, що там зараз відбувається, з чим доводиться стикатися нашим хлопцям? Лимано-Куп'янський напрямок сам собою, він досить довгий. Тут працюють декілька бригад, декілька з'єднань Збройних сил України. Наша бригада тримає свій участок, свій сектор оборони. Тримаємо стабільно, тримаємо міцно. Ситуація непроста. Схоже, що на нашому напрямку ворог поки що не наважається робити якісь активні дії і рухатися інтенсивно вперед. Схоже, що він вирішив сконцентруватися на інших напрямках, які він вважає більш для нього пріоритетними. Пане Сергію, а це спроба зупинити контрнаступальні дії з боку української армії, тим самим відтягнути наші зусилля на інших напрямках? Яка мета? Ну, по-перше, ви знаєте, Росія – це Росія, і там не варто викидати якісь там містичні, психологічні, якісь там комплекси якісь. Є кілька міст, які росіяни чомусь вважають для себе сакральними. Це мова не про Севастополь зараз, це Лиман, як вони його ще називають, Красний Лиман, це Ізюм, це Куп'янськ, це міста, які стали такими символами російської поразки, які вони чомусь вважають, що це для них важливо. І цілком можливо, що стоїть задача для того, щоб угодити якомусь там великому начальнику, можна навіть уявити якому, потрібно ці міста якось повернути. Пане Сергію, на підтвердження ваших слів, ми навіть сьогодні про це говорили в ефірі, тому начальнику, про якого ви сьогодні згадали, нібито хочуть показати, що можуть взяти ці міста до 31 грудня, ставлять собі такі умовні дати. Хоча ми ж пам'ятаємо, які любителі росіяни таких символічних дат. І які виконавці таких завдань. Ну, я хочу нагадати, що я вже не можу згадати, коли востаннє росіяни брали український населений пункт. Не можу згадати, і для них, якщо вони візьмуть не село, не селище, а місто, це буде величезна перемога, це буде показано, як, ну, нарешті, от бачите, щось можемо. Крім того, цілком можливо, що вони сконцентруються в Луганській області, тому що Луганська область, вона більшою мірою окупована, і вони можуть там знов-таки якісь цифри для звітів показати. Але це все мої припущення. Поки що наша бригада стоїть, наша бригада тримається. Ми бачимо інтенсифікацію дій, ми бачимо покращення погодних умов. Ми використовуємо погодні умови для того, щоб виконувати свої завдання. Виконуємо ефективно, стоїмо міцно. Звісно, взяти місто – це така програма максимум. Програма мінімум – це просунутися бодай де, захопити бодай якісь позиції і змусити українські війська перетягнути сюди додаткові резерви з інших напрямків. Наприклад, з Авдіївки, наприклад, з Запорізького напрямку, там, де зараз розвивається успіх наших Збройних сил. Ось така комплексна задача, а на заваді їм стоїмо ми. Я за це дякуємо. Скажіть, хто стоїть напроти вас? Що ви знаєте про противника? Хто там? Це ті, хто за гроші, це мобілізовані, це кримінальні елементи? Є у вас така зріз противника? Ну, детальної інформації про це ми не маємо. Судячи з того, що відбувається, ми бачимо, що там стоїть регулярна російська армія. Скоріше за все, це піхотні механізовані підрозділи. Тобто
Є піхота, є бронетехніка, але бронетехніка не наважається наближатися до передової досить близько, тому що насиченість протитанкових засобів зараз висока, і безпілотні апарати, і повітряні працюють так, що ближче, ніж на 3 кілометри, підходити до нас вже жахливо. Вже кожен такий підхід, це треба робити спецоперацію, треба розвідку, треба чекати погодних умов, це треба планувати, як не потрапити під наш вогонь для того, щоб наблизитися. Це перше. Друге, не бачимо великих наступів, не бачимо м'ясних штурмів, ми бачимо дії малих груп, ми бачимо обстріли. Обстріли інтенсифікувалися і взагалом, і через покращення погодних умов. Обстріли ці є артилерійські, але переважно це міномети, гранатомети, тобто важке піхотне озброєння. Тобто ми маємо справу, скоріш за все, з регулярними військами російської армії, якими командують регулярні офіцери кадрові російської армії. Вони воюють так, як вчили, і з урахуванням того, що вони набралися опиту під час поточної російсько-української війни. Тобто вони вже не йдуть у божевільні штурми, вони вже не використовують вогневі вали, такі, як були влітку минулого року, коли вони міста зносили з землі, рівняли з землею. Вони вже економлять, скоріш за все, і снаряди, вони вже бережно ставляться і до своєї техніки. Тобто щось там сталося, ми це відчуваємо легше від цього, я би не казав. Вони починають згадувати, що воювати можна не лише числом снарядів і числом людей, які в них є, яких не жалко, а якимись вміннями, які вони відпрацьовують теж. Пане Сергію, дозвольте уточнити. Ви сказали, що не такі активні обстріли, хоча ми пам'ятаємо і знаємо зі слів військових, що артилерійські обстріли – це така тактика, яка завжди використовувалась росіянцями на будь-якому напрямку. Вони не шкодували артилерії, вони не шкодували боєприпаси і гатили, знищували, зрівнювали з землею будинки по позиціям українських бійців. Зараз ця тактика змінилась, що вони так само її притримуються? Ну, за враженнями, схоже, що не скажу, що снарядний голод, але все ж таки безлімітної кількості снарядів наразі в них немає. Тобто вони вимушені економити, вони вимушені все ж таки коригувати вогонь після кожного вистрілу, а не після 10, наприклад. Схоже, що їх немає можливості. Вони би з задоволенням знесли за обличчя землі якесь там українське там село, місто, населений пункт. Але вони не можуть цього робити, на щастя, скоріш за все. Бережуть снаряди, крім того, і логістика зараз складніша, тому що от ми я хотіла уточнити, пане Сергію, це логістична проблема, чи це проблема у відсутності цих снарядів? Ну, логістика, вона складається з багатьох компонентів. Тобто це треба привезти снаряди десь зі складу, можливо, десь у Сибіру, це перше. Це його потрібно привезти до прикордонних з Україною регіонів. І далі проблема, як кажуть зв'язківці, останньої мілі, тобто провести на бойову позицію, поставити поруч з гарматою, поруч з самохідною установкою. Ось тут, можливо, на якомусь етапі зараз є проблема. Або на складах вже не вистачає, або остання міля вже. Наприклад, в цій ночі наші бійці, вони знищили черговий польовий склад боєприпасів, і тому, можливо, на цьому напрямку зменшилася активність через це. Тобто логістика ускладнюється постійно для них. Відповідно до того, як все далі і все більше і більше дальнобійної зброї у нас є, їм доводиться ці склади відносити подалі від лінії зіткнення. Відповідно, ускладнюється логістика на останній мілі, називаємо її так. І як наслідок ми бачимо, що безсумнівно, в них є бажання, як радянські статути там ще вчили, що спочатку вогонь артилерії, які зносять все, а потім атака. Ось поки що схоже, що щось в цьому плані в них забуксувало і не все працює. Ну і наш попередній співрозмовник перед вами в ефірі, Олексій Гетьман, так само математично нам доводив, що немає тої кількості снарядів зараз у росіян, які вони використовували на початку повномасштабної агресії. Фізично вже не вистачає їм такої кількості снарядів, щоб здійснювати таку кількість обстрілів, як це було ще минулого року. Хотів запитати вас про те, що нам може допомогти, якщо сподіваємося, так і погодні умови, зокрема і зима, буде не холодною, а теплою, або не настільки холодною, яка могла б бути, то річка Оскол, та, яка не буде замерзати або не дозамерзне, це ж природня перешкода, яку ми можемо використовувати в тому числі, аби протистояти ворогу.
Річка Скол, тут варто зауважити, що вона складається, скажімо так, з двох частин. До міста Куп'янськ і на північ від нього це відносно неширока ріка, ширина якої вимірюється десятками метрів, а на південь це розлив дуже великий, і там інколи кілометрами вимірюється відстань між берегами. Це означає, що кілометрову водну перешкоду дуже важко просувати. Можливо, можливо, я знов таки припускаю, саме це і спрямовує їх атаку на півдні нашого сектору, в бік Куп'янська, де є можливість вийти на берег цієї ріки, форсувати і вийти на якийсь, можливо, там оперативний простір, на відкритий шлях до Херсону, перепрошую, до Харкова, який вони вже один раз проходили минулого року. Можливо, це саме і створює таку картину, як ми маємо зараз, коли основні зусилля в нашому секторі спрямовані саме там. Це можливо. Чи вийде в них? Ну, я дуже сильно сумніваюся, тому що те, що пройшло один раз у вигляді трагедії, другого разу, якщо повторюється, то краще не повторюється. Пане Сергію, ми сьогодні протягом ефіру багато говорили про підготовку до цієї зими. І уряд нас попереджає про те, що нам треба готуватися, тому що обстріли вони будуть. І якої інтенсивності, ми не знаємо, час покаже. А в такі моменти в цивільних людей інколи настає момент такого песимістичного настрою. Даруйте, ну це правда. Але коли спілкуєшся з вами, від вас іде такий неймовірний заряд. Я маю на увазі в цілому з військовими, які час від часу виходять в прямий ефір. І за це велика дяка. Можливо, ми повинні вас надихати, а виходить навпаки, військові надихають цивільних. Даруйте, я хочу поцікавитися, як військові готуються до зими. Чого боїтеся? І взагалі, чи боїтеся? Тому що ви на фронті, ви бачили все. Ну, сказати, що боятися зими, це, можливо, одна з останніх небезпек, які для нас є, скажімо так. Це небезпека природня, до якої можна підготуватися, яка прогнозована. Ми знаємо, що в грудні буде холодніше, ніж у жовтні. Тому ми знаємо, що на грудень треба приготувати ось такі матеріали, ось таке обладнання і провести ось такі роботи для того, щоб холодно не було і щоб жити нормально. Тобто це для нас це прогнозована небезпека. Навіть не небезпека, а обставина, скажімо так. І про себе скажу, що дійсно я турбуюся про своїх рідних, про друзів, які знаходяться в тилу, більше. Тому що я пам'ятаю минулий рік, я пам'ятаю ці намагання зруйнувати взагалі в цілому енергосистему України. Вони будуть. Знов таки, я дуже сподіваюся, що цього року можливості у ворога це зробити буде менше. Я пам'ятаю ці ракетні атаки, коли на нас літіло 100 ракет протягом дня, і наша славна протиповітряна оборона впорувалася з такими загрозами, з такими атаками. Можливо, цього року будуть вони використовувати шахеди і герані, які в них вже схоже в великій кількості. Але знов таки, зверніть увагу, я турбуюся про людей, які в тилу. Тому що для своїх побратимів, які поруч зі мною, є інші причини турбуватися набагато більш серйозно. Пане Сергію, дякуємо вам. Дякуємо за розмову. Дякуємо вам за те, що ви робите. Спасибі велике. Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади, був на зв'язку із нашою студією.